Grand Theft Auto 5 – офіційне ігрове відео. З Grand Theft Auto 5 компанія Rockstar спробувала по-іншому відкрити ігровий світ. Ігровий світ прекрасний, великий та різноманітний. Сатиричне представлення сучасної Південної Каліфорнії, а разом з тим гори, моря, дорогі крамниці та вуличні ринки. Міські нетрі та незаймана дика природа. Пляжі та путівці, велич та посміховище, жадоба та облуда. So what we doing here? We're working, amigo. For the first time, уперше серед особливостей гри не один, а три герої. Майкл – один із успішних грабіжників банків, та не дуже успішний сім'янин. You know, you're a real asshole. What did you just say to me? Stop it! You're ruining my yoga! Франклін – кишеньковий злодій, переконаний, що його оточують самі йолопи. Can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap asshole. І нарешті Тревор. Чим менше про нього знаєш, тим краще. Знайомство з трьома головними персонажами перетворюється в розповідь про спільну історію та низку окремих місій. Гравці можуть обирати більш вигідну позицію та кращі моменти. Це надає місії новий рівень різноманітності та напруження. Поміж виконанням місії, використання трьох головних персонажів також додає трохи ефекту підглядання. Оскільки ви можете зазирнути будь-якої миті, то й побачите, чим клопочуться ваші нові друзі у свій час. Ігровий світ не просто величезний. Це практично найкраща нагода бачити і діяти. Автівки, щоб обирати. Літаки, щоб літати. Одяг, щоб купувати. Спорт, щоб вправлятися. Нірвана, щоб досягати. Море, щоб пірнати. Тварини, щоб полювати та втікати. Диваки, щоб дивитись, знайомитись та дружити. Винагороди, щоб отримувати. Simply wonderful. And you? Somewhere stuck between joyful and peachy. У грі завжди є акцент на механіці, щоб зробити кожен аспект якомога більш цікавим та захопливим. Усе – від їзди та стрільби до тенісу та велосипедів – здається цікавим та реальним. Однак, попри всі ці розваги, людям треба пильнувати справи. Незважаючи на все, ці люди – небезпечні злодії. Щоб вижити, їм треба підготувати та здійснити серію нелегких пограбувань. Гравці самі все підлаштовують та обирають, як саме здійснити операцію та з ким. Ways I see of doing this. We go in smart. Let's go. Or we go in loud and dumb. Let's go. Ladies and gentlemen, this is your moment. Please don't make me ruin all the great work your plastic surgeons have been doing. Коли здобич розділено, ви можете вирішувати, на що витратити гроші. Усе, що завгодно, від розумних вкладів, як татуювання та швидкісні автівки, до ризикованих авантюр, таких як акції та закладене майно. А тоді Grand Theft Auto Online, яке ви побачите дуже скоро. Grand Theft Auto 5. 17 вересня. Замовляйте зараз. Це відео було взято цілком з ігрових кадрів.